1940 рік. Банкет на честь оскароносців стрічки «Віднесені вітром». Утомлені вечіркою гості вийшли на свіже повітря. Раптом крізь вікно вилетіло щось блискуче і вдарилось об землю. То була золота статуетка «Оскар». У вікні з'явився сер Лоуренс Олів'є. Найвідоміша і найгарніша пара Голлівуду знову сварилася. Приводом, як завжди, були невдоволені чоловічі амбіції. Сьогодні Вів'єн Лі отримала свого першого Оскара, а він – ні. Знову вона була на крок попереду. Міс Вітамін Б – так її називали критики за неймовірну любов до життя та блиск в очах. Вона народилася в Індії, біля самого підніжжя Гімалаїв. За місцевим повір'ям, якщо мати перед пологами споглядає гори, дитина виростає неймовірно гарною та щасливою. Коли Вівіан Мері Хартлі виповнилося 7 років, її мати, сувора католичка, відрядила доньку не до школи, а до монастиря. 10 років усамітнення виховали у ній чоловічу силу волі та вміння досягати свого. Беручи якось участь у черговій дитячій виставі, вона повідомила вчительці: «Я стану видатною актрисою». Живучи цією мрією, 18-річна Вів вступила до Королівської театральної академії. Того ж року вона познайомилася з 32-річним адвокатом Гербертом Лі Холманом. Побачивши його вперше в парку академії, вона прошепотіла подрузі: «Це ідеальний англієць, він стане моїм чоловіком». «Але ж це мій наречений», – розгублено промовила приятелька. «Це тимчасово. Він іще не бачив мене», – сказала Вів. За півроку вони одружилися. Але для Вів'єн той шлюб був радше примхою, спробою втекти від самотності. Прагнення чоловіка перетворити уперту дівчину на зразково домогосподиню одразу загасило їхню пристрасть. Як зірцева дружина, вона народила йому доньку і навіть покинула театр. Однак, отримавши першу пропозицію знятись у кіно, твердо заявила: або знімання, або розлучення. Він уперше їй поступився. Це стало початком кінця. Одного вечора Вів запросили на виставу «Ромео і Джульєтта». Там жінка побачила його. Неймовірний магнетизм і природна чарівливість актора Лоуренса Олів'є викликали у неї лише одну реакцію. «Ну і нехай вже одружений, тепер я вийду за нього заміж». Проте цього разу природна інтуїція вирішила з актрисою погратися. Її бажання здійснилося лише багато років потому. Вони познайомилися нарешті у найрозкішнішому богемному ресторані Європи «Савой». Обох запросили обговорити ролі у новій стрічці «Полум'я над Англією». Олів'є промовив тоді фразу, яка увійшла в історію кіно: «Найімовірніше, ми закінчимо тим, що поб'ємося». Через 3 місяці спільної праці вони вже були шалено закохані одне в одного. До пліток, котрих завжди так боялася богема, їм було байдуже. Розлука ж після знімання виявилася настільки нестерпною, що вони вирішили більше ніколи не розлучатися. От тільки була одна проблема – їхні родини. Чоловік разом із матір'ю Вів'єн переконували її у гріховності розлучення. Дружина Олів'є вимагала шалених аліментів, а кінопродюсери лякали провалами фільмів за участю скандальних акторів. Залишатися коханкою акторці не дозволяла гордість, а жити без Ларрі – серце. Від безвиході у Вів'єн стався нервовий зрив. Світ летів шкереберть. Вона курила майже щохвилини. Робота стала єдиним порятунком. Увесь біль вона втілювала у свої образи. Попри бажання уникати спільних проєктів, п'єса «Ромео та Джульєтта», за іронією долі, дісталася саме їм. Працюючи над нею далеко від сімей, у стінах справжнього палацу, вони укотре вирішили більше не розлучатися. Вів'єн надумала зробити хід конем і запросила до себе додому репортерів, шокувавши їх сміливою заявою: «Це правда, ми коханці. А що робити, коли наші родичі домовилися не давати нам розлучення?»
Отримавши нарешті свободу, вони натхненно поринули у роботу. Вів'єн над образом легендарної Скарлет, а Ларрі над роллю у Грозовому перевалі. Неймовірна популярність віднесених вітром стала початком змін. Для Олів'є виявилося болісним всесвітнє визнання коханої, до якого він не мав жодного стосунку. Найвідоміша пара Голлівуду тепер стали Вів'єн Лі та її чоловік. У 1940 році вона отримала свого першого Оскара. Та напередодні церемонії Олів'є таки довідався про нагороду і зірвався. Посварившись на бенкеті після вручення премії, розлючений, честолюбний Лоуренс викинув нагороду Вів'єн у вікно. Незважаючи на постійні сварки, у 1940 році пара таки одружилася. Актриса сподівалася, що після весілля все зміниться, а коли їй робили компліменти, відповідала: «Я не геніальна акторка, а ось Ларрі – геніальний режисер». Утім, Вів'єн не в змозі була зупинити хвилю кінопропозицій. Її прагнули знімати усі режисери, тоді як Лоуренс перебував у творчому пошуку. Навіть у фільмі «Міст Ватерлоу» з Вів'єн зіграв Роберт Тейлор, хоча спочатку на цю роль планували саме Олів'є. Законне акторське подружжя у фільмі про кохання вже нікому не було цікаве. Тимчасовим злетом виявився їхній спільний фільм «Леді Гамільтон». Але і тоді Ларрі відчував перевагу дружини. Вона знову його переграла. Діти могли би згуртувати сім'ю, так вважала Вів'єн. Але на зйомках фільму «Цезар і Клеопатра» у неї стався перший викидень. Наступні спроби завагітніти завершувалися так само. Через це в актриси розпочалася сильна депресія. Рятувала тільки робота. У 1951 році Вів'єн отримала другого Оскара за роль Бланш у стрічці «Трамвай бажання». Вона підпирала статуеткою двері спальні, а згодом узагалі сховала її у комод. Таким чином, жінка намагалася продемонструвати Ларрі, як мало важить для неї слава і як багато його почуття. Чоловік же сприйняв це як прояв жалю до нього. Боротьба за глядацькі серця і суперництво щодо таланту іноді обриталися відкритою ворожнечею. Вів страшенно переживала через це. З кожним роком її психічне здоров'я погіршувалося. Почастішали галюцинації, через них вона кидалася на чоловіка, нищила його одяг, а потім нічого не пам'ятала. Він вирішив покласти її до психіатричної лікарні та навіть не знаходив часу відвідати дружину. Вона ж пояснювала собі це його активними зйомками і пробачала. Вийшовши з лікарні та оговтавшись після хвороби, вона одразу поринула у роботу. Її не турбували плітки про захоплення Ларрі іншою жінкою. Здавалося, вона просто їм не вірила. Але минув місяць, і якось, проридавши увесь день у театральній гримерці, увечері Вів'єн вийшла на сцену якась інша. Захоплення критиків не мало меж. Ніколи ще в її погляді не було стільки самовладання і трагедії одразу. Наступного дня вона заявила пресі: «Леді Олів'є бажає повідомити, що сер Лоуренс Олів'є просить її про розлучення». Преса була шокована. Розпалася найталановитіша і найпристрасніша пара Голлівуду. Учора він сам їй у всьому зізнався. Не перший місяць Ларрі зраджує її з жінкою, яка ніколи не затьмарить його своєю славою, ніколи не переграє і залишиться в історії лише акторкою, яка спокусила чоловіка самої Вів'єн Лі. На 45-річчя він подарував їй Rolls-Royce. Вона йому – свободу. Номери на автівці були промовистими – ВЛО. Вів'єн любить Олів'є. Ось і все, що лишилося від легендарного кохання. І табличка перед замком – «Місіс Олів'є». Вона не зняла її навіть 9 років потому. Чомусь вірила, він повернеться. До кінця свого життя актриса продовжувала вважати себе дружиною Лоуренса Олів'є. Вів'єн Лі померла 1967 року від туберкульозу, коли їй було 54.
Її відспівували у церкві Святого Мартіна під музику Генделя та вірші Шекспіра. Усі театри Лондона завмерли у темряві, проводжаючи одну з найвеличніших актрис світу. Лоуренс Олів'є стояв у церкві осторонь від усіх. Востаннє відчуття пекучої заздрості боролось у ньому з відчуттям нескінченного захоплення цією жінкою.